Вітаю на каналі. У більшості українців, які опинилися у Великій Британії, зараз є три найбільші проблеми. Це де жити, де працювати і як між двома цими точками переміщатись. Тож, більшості з нас потрібні британські водійські права. Ми маємо два варіанти. Або обміняти українські права на британські, або отримати британські наново. Я працюю водієм вантажівки і хочу займатися тим самим у Великій Британії. Але я не можу зробити це, навіть маючи європейські водійські права. Тож, мені потрібні британські. Для того, щоб отримати британські водійські права, ми маємо зробити 5 простих кроків. Але на відміну від України, робиться це тут доволі довго і дорого. Тож, давайте почнемо покроково. Крок перший. Отримати учнівські водійські права. Переходимо за посиланням в описі на наш улюблений сайт gov.uk і починаємо процес. Тут вибираємо якісь опції, дуже швиденько, нічого цікавого тут немає. Місце проживання, англійський паспорт, якщо у нас його немає, нас відправляють на якийсь старий сайт. Дивимося, що тут. Далі, вводимо наше ім'я по батькові, дату народження, стать, країну народження. Далі пишемо свою адресу, підтверджуємо її і пишемо, що ми живемо тут 3 роки, по-іншому не буду працювати. Далі заповнюємо ще якісь поля, вводимо свій insurance number. Так, паспорта у нас немає, пропускаємо. І тут ми пишемо, що ми за останній рік жили не в Великій Британії. І тут пишемо, що ми б жили в Україні, і з якої дати ми знаходимося тут, пишемо ось. Далі. Чи можемо ми, чи добре ми бачимо, чи потребуємо ми якусь корекцію зору під час їзди. Далі медичні питання, ставити, що у вас нічого немає, ну я думаю так. Далі нас питають, чи хочемо, щоб у випадку аварії наші органи комусь віддали, пишемо свою електронну адресу. Так, і потім це все підтверджуємо, передивляємось і переходимо на сторінку з оплатою всієї цієї радості. Наступний крок – це, як не дивно, почитати правила дорожнього руху. Я знайшов їх російською мовою у варіанті для Північної Ірландії. Немає ніяких відмінностей від правил по всій Великій Британії, чи або по Англії, або по Уельсу, але тільки цей варіант є російською. Мені було так легше. Якщо ваша англійська дозволяє вам читати правила дорожнього руху безпосередньо англійською, я вважаю, що це дуже добре. Але для всіх інших ми можемо зробити це російською. Права написані дуже добре, дуже простою мовою, ніяких проблем немає. І для загального уявлення, що це взагалі таке, варіант просто супер. Читаєте, можемо навіть декілька разів, але як мінімум раз треба. Тому що коли будете потім тренувати тести, ви повинні взагалі розуміти, про що вас питається. Тому що тести, питання змінюються, а ви маєте це все розуміти. Далі нам треба скачати офіційну аплікацію для підготовки до екзамену. Переходимо на Play Market, качаємо, дивимось. Тут у нас є теоретична підготовка та практика. Теорія. Є варіанти вчити як по темах, так і цілком. Далі варіант практики. Ми можемо вибрати швидкий тест або по темах. Далі в нас є доповнення. Тут є ті самі правила дорожнього руху, але англійською. Та якісь інші посилання, не знаю, я не знайшов нічого цікавого. Тут ми можемо пройти пробний тест.
Як ми бачимо, для того, щоб пройти тест, нам треба дати 43 правильні відповіді на 50 питань. На все про все в нас є біля години. Це цього часу вистачає, це не проблема. Тут ми можемо подивитися, я запустив швидкий тест, тут ми можемо подивитися, які питання і які варіанти. Я не буду вам зараз переводити, що туди написано, тому що я вважаю, що ви маєте це зрозуміти. Бо якщо ви не зрозумієте, ви не здасте. Ще один, так сказати, один момент. Ці питання, які тут є, не дивлячись на те, що це офіційна аплікація місцевого ГАІ, але формулювання питань трохи, але змінюється. Тобто, у такому формулюванні, як ви його читаєте на екрані смартфона, це добре, але на самому тесті буде десь третина питань буде сформульована по-іншому. Тому я наполягаю, що ви маєте прочитати правила дорожнього руху, щоб розуміти. І розуміти, якщо формулювання питання інше, але ви розумієте його смисл і можете свою відповідь якось відкоригувати. Це швидкий тест, тут всього 10 питань. Ось, як ви бачите, я здав майже всі, один неправильний. Можна його подивитись правильну відповідь та нажати на пояснення, що я зробив не так. Друга частина теоретичного тесту – це як швидко ви можете розгледіти небезпеку. Для цього вам буде показано 15 відеокліпів, і в момент виявлення небезпеки ви маєте класнути кнопку миші. Тобто ось цей момент, і чим раніше ви класнете мишею, тим більше балів ви отримаєте. Тобто якщо ви його побачили на початку, ви отримаєте 5 балів, якщо наприкінці – то один. Наступним нашим кроком є записатися на здачу теорії. Тобто переходимо за посиланням в описі, як і до цього. Бачимо, що це коштує 23 фунти і починаємо. Тут нас питають, чи потребуємо якоїсь допомоги, але це допомога, я не знаю, що це за допомога, бо допомоги у перекладі немає, тобто це допомога якась інша. Тут ми вводимо наше ім'я по батькові, вводимо номер нашої учнівської ліцензії та дату народження. Далі ми вводимо свою електронну адресу, обираємо, на що ми будемо здавати, на машину або на мотоцикл. Вибираємо мову англійську або уельську. Кажемо, що ніякої допомоги нам не треба. І переходимо до вибору тестового центру. Відповідно до свого адресу проживання вибираєте найближчий. Вводите бажану дату. Дат на теорію дуже багато і дуже близько. Ніяких проблем немає. Обираєте місце, час та оплачуєте все. І нарешті останній, самий довгий і проблемний етап – це здача практичного тесту. Основна проблема в тому, що в Англії із-за ковіду образувались дуже великі черги на здачу практики. Тож я здав теорію 24 августа, а практичний тест маю тільки 12 січня 2023 року. Тож я не можу замовити новий тест, просто показую вам першу сторінку, там ви робите ті ж самі кроки, що при замовленні теоретичного тесту. Обираєте місце, час, вибираєте слот, оплачуєте і чекаєте. Тож, далі залишається тільки чекати дату екзамену і здавати. Якщо вам цікаво, чим це все скінчиться, прошу підписатись на канал, поставити лайк або діз. І написати в коментарях, що ви думаєте з цього всього. Якщо у вас є якісь пропозиції, але ви помітили неточність або маєте якийсь свій інший шлях, прошу написати в коментах, мені буде дуже цікаво, я обов'язково вам відповім. Тож, побачимось!